Сумські Лучники відстрілялися у Харкові. Взяли участь у всеукраїнських змаганнях серед найсильніших дорослих спортсменів. Усього учасників з 64 з 9 областей. Бронзою відзначився Микита Шишкін. Олексій Гунбін став п'ятим. На такому ж місці припинила боротьбу Поліна Радіонова, яка після кваліфікації була другою. Валентин Куций став дев'ятим. Вероніка Літовцева та Олександр Скачок 17-ми.